Конфетті на Таймс-сквер. У Нью-Йорку провели репетицію новорічного шоу на головній вулиці міста. Під барабанний дріб розсипали тонну барвистих клаптиків. Це потішило перехожих. Вони спинялися і фотографували різнокольорові папірці, що сипалися з неба. Влада очікує, що в новорічну ніч подивитися на дійство завітає близько 2 мільйонів містян і туристів. Також його традиційно транслюватимуть наживо. Більше як 200 мільйонів американців та понад мільярд людей по всьому світі дивитимуться це в прямому ефірі. Це справді світове святкування. Світ поєднається в один момент. Усі лічитимуть останні секунди року, що минає, з мріями та надіями на краще майбутнє.